Я сфоткаю. Я сфоткаю. Да. Да. Я став на міну, но і матч відірвав, тільки на куску м'яса вона була. І от син Ілля Трофімовича мені зібрав, і Ілля Трофімович продовжив. Я дуже вдячний, що врятували, що якусь не. Я б з нею вже попрощався з ним. Краще вже. Так, набагато. Forever Ukraine. Thank you so much. No problem. Протезування проходить у нас і так само віддаємо списки на запит.